Попит на житло у Новобудах столиці зростає. Лише у жовтні купили понад 1500 квартир. Вдвічі більше, ніж за цей час торік. У листопаді угод буде ще більше, кажуть фахівці. Люди більше купують, бо бояться нових правил оформлення операцій купівлі-продажу та реєстрації житла. Система зміниться вже з січня наступного року. Зараз же середня вартість квадратного метра в Новобудах – $1400. Якщо наложити на це ще і, ну, скажімо, валютну определенну паніку, то я допускаю, що часть людей, які, можливо, копили гроші, можливо, відкладували рішення цих питань на наступний рік, вирішили, не дожидаясь, вийти на ринок і все-таки закривати питання в цьому році.